боротьба двох великих сил. Це провладна сила, це нашого президента, і друга сила, яка представляє, ну, яка має аеропорт, яка має курорт і багато чого іншого. Це відчутно, тому що ви, щоб уявили, більше 46 негативних сюжетів на центральних каналах цього року було в місті Івано-Франківську. І це впливає на нашу діяльність, і ми відчуваємо цей тиск. І Свободівець, міський голова, це як кістка в горлі сьогодні для декого, не тільки в нашій області, а в цілій Україні. Але хочу сказати, що незважаючи на це, ми все-таки йдемо вперед. Також хочу, щоб ви зрозуміли, тільки цього року внаслідок цієї боротьби було 62 перевірки різних правоохоронних органів. Уявіть собі, кожен начальник управління, керівник комунального підприємства отримав або обшук, або вилучку документів, або іншого. І дуже важко мотивувати людей, коли вони під таким постійним тиском. Але ми працюємо. Окрім того, хочу сказати, на жаль, чомусь в нашій державі завжди дуже сильна бюрократія, дуже багато паперів треба. От приклад, 19-та школа. Ми хочемо побудувати там новий спортивний гарний майданчик для дітей.